Доброго ранку, на годиннику 7:30 в ефірі новини. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. За ніч, повідомляє чергова акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру Ольга Сотник, народилося троє дітей – один хлопчик та дві дівчинки. Найбільша вага дитини – 3 кг 250 грамів, найменша – 2 кг 800 грамів. Сьогодні вночі, каже прес-секретар управління патрульної поліції в області Людмила Чернилевська, у Хмельницькому виявили двох водіїв, котрі керували авто у стані алкогольного сп'яніння. На службу 102 надійшло 63 виклики. За словами Людмили Чернилевської, більшість з них стосувалися порушення тиші та розпиття алкоголю у недозволених місцях. Патрульні виявили більше 53 випадків порушень правил дорожнього руху. Річки Случ та Хомора забруднені, проте загибелі риби у водоймі не фіксують. Про це свідчать результати інструментально-лабораторних досліджень, які були проведені 15 та 20 січня цього року, розповідає начальник відділу взаємодії із громадськістю та ЗМІ Державної екологічної інспекції у Хмельницькій області Наталія Сологуб. За результатами проведення інструментально-лабораторних досліджень, проби відбирались в 9 точках моніторингу і встановлено перевищення хімічного споживання кисню. Якщо при 15 січня відбирали ми проби і рівень ХСК в точці відбору на межі областей Хмельницької і Житомирської становив 70 мг на сантиметр кубічний, то 20 січня цей показник становив 90 мг на сантиметр кубічний, при нормі не більше 50. Наталя Сологуб каже, що результати досліджень водойм свідчать про те, що річка забруднена, але інформації про причини забруднення аналізи не дають. Все ж таки Понінківська картонно-паперова фабрика своїй діяльності, звичайно, наносить шкоду річці Хомора. Картонно-паперовій фабриці як суб'єкту господарювання встановлені так звані гранично допустима концентрація скидів забруднюючих речовин в водний об'єкт. За результатами інструментально-лабораторних досліджень нами було встановлено, що дане підприємство перевищує скидує з перевищенням гранично допустимих концентрацій. У зв'язку з чим інспекція звернулася до облводгоспа з листом про перегляд цих ГДК. Крім того, інспекцією було подано позов про скасування дозволу на скиди забруднюючих речовин даному підприємству з перевищенням. В минулому році ця справа була виграна, там, скажімо так, інспекцією, але підприємство оскаржило це рішення, і 5 грудня в 8-му Львівському адміністративному суді відбулось слухання, де суд задовольнив позов картонно-паперової фабрики, з чим інспекція, звичайно, не погоджується. І зараз дана справа знаходиться на касації в Вищому господарському суді. Один раз на місяць Державна екологічна інспекція Хмельницької області відбирає проби поверхневих вод річки Случ та Хомора. Інспекція контролює в рамках проведення державного нагляду контролю, відбираються проби. І крім того, в рамках проведення кризового моніторингу інспекція також відбирає проби в 9 точках моніторингових спостережень. Крім того, 25 січня також було обстеження очисних споруд фабрики і відібрані проби. Наразі інструментально-лабораторні дослідження цих проб поверхневої води тривають. Відкритий молодіжний простір планують створити цього року в напівпорожньому народному домі в мікрорайоні Гречани Хмельницького. Ініціатори – працівники спортивно-культурного центру «Плоскирів», розповідає автор ідеї Павло Гурницький. За його словами, проєкт він подав на розгляд культурно-освітньої програми «Будуємо Україну разом», і БУР його схвалив. Маємо 70 квадратів першого поверху, які належать, фактично може використовувати спортивно-культурний центр «Плоскирів», тому хочемо на цих 70 квадратах організувати такий молодіжний простір, де можна буде поспілкуватися, провести якісь заходи і взагалі провести дозвілля.
У лютому розробники проєкту вирушать на тижневі навчання до Львова, де координатори БУРу вчитимуть, як реалізовувати проєкт та працювати з волонтерами. Нагадаю, учасники програми «Будуємо Україну разом» з волонтерами допомагають відбудовувати занедбані об'єкти, використовуючи свою техніку та мотивуючи і залучаючи до справи місцевих жителів. Тож створювати в Народному домі молодіжний простір можуть всі бажаючі. Є команда, як за основу ми вже маємо людей, а місцевих – це робота з людьми, це пояснення. І якщо ти щиро віриш в якусь ідею, то ти завжди можеш запалити інших для того, щоб вони прийшли, відгукнулися. Знову ж таки, максимально бути відкритими і максимально пояснити, що ти хочеш. Будівля є історичною, я думаю, знайдуться ті люди, які будуть мати можливість допомогти саме в цьому проєкті. Павло Гурницький каже, реалізація проєктів БУРу розпочинається в травні і триває до вересня. З його слів, до координаторів програми надійшло 97 заявок з України. Після трьох етапів відбору у фінал потрапило 13 населених пунктів, серед яких Хмельницький. Це була остання інформація цього випуску. Більше новин знаходьте на нашому офіційному сайті та на сторінці у Фейсбук. Побачимось!